Вас вітає програма «Без краваток». Ми продовжуємо розглядати через лупу наших чиновників. Де вчаться їхні діти, хто їхні дружини, що вони думають про сьогоднішній день. І сьогодні ми запросили в кондитерську лавку чергового гостя. Нині говоримо «Без краваток» з головою Дунаєвецької районної адміністрації Олександром Бернашевським. Пане Олександре, я знаю, що ви раніше очолювали товариство «Верес», таке відоме в нас в області товариство, яке робить ковбаси, власне кажучи. То ви фахівець по ковбасах такий серйозний? Ну так, не можу сказати, що тільки ковбаси товариство «Верес» виготовляє. Товариство багатогранне, воно займається і торгівлею нафтопродуктами, і бартерні операції робили. І робити ковбаси – це таке розуміння не зовсім ковбаси, тому що розвинутий комплекс по переробці м'яса. А я думала, це так цікаво, що ви все знаєте про ковбасу і що вона там, з чого вона складається, так. Що ви вмієте там зробити, наприклад, ковбасу. Ми вміємо робити, ми з того починали, але на сьогоднішній день товариство переросло в м'ясопереробний комплекс, де є навіть своя відгодівля, свиноферма на 600 голів, де є навіть кіноспортивний клуб. Клуб, то при товаристві, де є і деяка земля, де вирощується, і сільгосппродукція, і йде поглиблена переробка м'яса, починаючи від забою і закінчуючи виготовлям не тільки ковбас, а різного вигляду, роду м'ясопродуктів. Але ви от самі в родині вашій, ви їсте свою продукцію? Звісно, їмо, а чого ж не їмо? Їмо, і я жалкую, що наша зустріч сьогодні відбувається не на Дунаєвеччині, я б вас також пригостив, і ви б сказали свою думку, я думаю, вона була б безперечно позитивною. Олександр В'ячеславович, я читала ваші біографії, що ви народилися в Чернівцях. То ви чернівчанин? Ні, я не чернівчанин. Я народився в сім'ї двох студентів Чернівецького медінституту. Батько і мати вчилися там і тоді поженилися, я там народився. Після чого в ранньому віці вони закінчили інститут і були направлені за розподілом в Кам'янець-Подільський район село Оринін, де і пройшло моє дитинство. А батьки працювали ким? Мати працювала лікарем, терапевтом, батько лікарем-хірургом в Оринській райлікарні номер 2, там була така. Вона і сьогодні є. Мати, на жаль, померла в ранньому віці, коли мені було, я був у 5 класі ще. А чого? Померла від інсульту. Інсульт був, ну, у неї була хвороба така спадкова. І від інсульту померла. То це скільки їй було років? 34 роки. Після чого виховувався з батьком, але найбільше з дідусем і з бабусею, з батьками, батьками. То ви були один сам в родині? Ні, не сам, я і ще сестра. Ви обидвоє лишилися? Так, да, ми обоє. Пізніше батько вже через років 8 одружився, взяв жінку з дитиною. То вас вже стало більше, троє. Він усиновив брата, я ще на нинішній день маю брата. Ага, ну це добре. Так, воно так, життя склалося. А от скажіть, батьки лікарі, а ви чогось раптом на сільськогосподарську стежку пішли і вступили в Кам'янець-Подільський, так? Так, Кам'янець-Подільський сільськогосподарський інститут. Пояснюю, чого так сталося. Дідусь мій був головою колгоспу. А, це той, який вас виховував. Так, да. І я з раннього дитинства завжди був з ним і на полі, і на фермі. Да. А бабуся працювала, була пасіка була колгоспна, вона була за пасікою. Ну, зимою, як не було роботи, тут я зараз так розкажу, чого я і пізніше взявся за м'ясопереробку. Так. Зимою, як не було роботи, ми з бабусею їхали на базар, купували свинку вдома. І що, робили ковбасу? Так, да, вдома робили ковбасу, вона мене вчила. І вона потім продавала ту ковбасу, як зазвичай колись на базарі, і, ну, і так жили, ну, так хазяювали.
І я то якби трошки розумів. А в сільськогосподарський інститут я завжди мріяв бути аграрієм. Мені подобалася механізація. Навіть батько був дуже хотів, щоб я також був лікарем, але коли він взяв, я не пам'ятаю, в класі в 6-му чи в 7-му, мабуть, а може і в 8-му на операцію до себе. Не сподобалося. Да, мені стало зле. Там я сказав, що я більше в операційну не зайду. То ви що, боїтеся крові? Я не боюся зараз нічого, але тоді мені було неприємно. Ага. Тоді було мені неприємно, і то таке моє тоді було рішення остаточне, що я вирішив стати інженером-механіком в сільськогосподарському виробництві. І не поступив перший рік, працював в господарстві трактористом, потім поступив, закінчив сільськогосподарський інститут Кам'янець-Подільський, працював і головним інженером, і в господарстві, угу. І потім… Це в самому вже Оринені, так розумію? Ні. По розподіленню був направлений Велике Залісся головним інженером, потім… А Велике Залісся – це Кам'янець-Подільський? Кам'янець-Подільський район, так. Угу. Да. А як же ви опинились на Дунаєвичині? Женився на дівчині з Дунаєвиць. Ясно. Ви пішли в приймаки. Так, пішов в приймаки. А хто ваша дружина? Дружина також закінчила сільхозінститут, економічний факультет. Зараз вона працює на підприємстві «Верест». То у вас підприємство «Верест» виходить, що така сімейна справа? Діти ваші, наприклад, працюють там чи ні? Ні, не сімейна. Там у нас є співвласники. Вірніше, я зараз не участвую в товаристві «Верест» в силу певних обставин. Ну, але діти все-таки пішли стежкою батька? Сама старша дочка у мене, вона біля мого батька росла, так, і їй подобалась медицина, вона вирішила стати лікарем. Бачите, яке не випадково. Ви біля бабусі і дідуся, а вона теж біля справа дідуся. В тому, що в мене в сім'ї всі лікарі, крім мене. Сестра моя молодша, вона лікар, дитячий реаніматолог, чоловік і також лікар. Ага. Ну, тоді доньці було на кого дивитись. Да, донька моя, вона в цьому середовищі росла і, звичайно, захотіла стати лікарем. Закінчила вже Національний медичний університет в Києві і зараз там і працює. Вже пройшла першу ступінь захисту. А де вона працює? Працює на кафедрі інфекційних хвороб, займається гепатологією. Це така більше навіть якась наукова така? Так, наукова робота, їй то цікаво, вона бачить, в цьому питанні вона бачить нинішню проблематику того, що гепатитами хворіє дуже багато людей, і її це зацікавило, вона бореться, гепатити – це як віруси. Так, тобто це і кафедра називається інфекційних хвороб. Ну я бачу, що ви теж так орієнтуєтеся вже в медичній проблематиці. Я ж сказав, я вірю в сім'ї лікарів. Тобто навколо мене всі лікарі, крім мене. Ні, ну дружина ж теж не лікар. Ні, ну я маю це навіть так. Так, а ще діти? Середуща донька закінчила Київський інститут харчових технологій, працює на підприємстві «Верес» технологом по інноваціях. Справляється, поки не знаю. Працює, і вони їздять часто на семінари по світі, вишукують нові технології, впроваджують їх у виробництво. Я бачу, що ви такий оптиміст все-таки. Так, а як? Без оптимізму неможливо. Без оптимізму то неможливо. Що, ніколи не бувало у вас в житті такого, що руки опускаються? Бувало, але недовго. А бувало від чого, наприклад? Бувало, я діва по гороскопу, я завжди привик добиватися того, що як я ставив ціль, я її добивався. І бувало таке, що ті чи інші перепони не давали рухатися вперед. Ми всі, так навіть той бізнес ми розпочинали тоді, коли ще була і радянська влада, якесь кооперативне незрозуміле. А в якому це році, до речі, ви розпочали бізнес? Розпочали ми бізнес в 90-му році. О, це дуже тяжкі часи. Так, коли перші кооперативні рухи ті пішли, тоді це була, можна сказати, випадковість, що ми розпочали, але дякуючи, там був один голова колгоспу, який мав зацікавлення,
в розвитку підприємництва на теренах свого господарства. І ми так розпочали, у мене були компаньйони, з якими я практично і по сьогоднішній день, з якими я попрацював до слідуючої роботи і в повнім розумінні. І... Ну, але взагалі це трохи проблемно, м'яко так скажемо, було тоді починати в 90-х роках з нуля. Де взагалі, взагалі що взагалі це... взялося? Да, взагалі моє бачення проблемно все, коли треба щось робити. Тоді, коли не треба нічого робити, тоді нема проблем. А як людина щось працює, щось хоче зробити, щось хоче і для себе, і для суспільства, то тоді починаються проблеми. Але з ними треба боротися. Без по-іншому не буває. От, Олександр Вячеславович, ми так перестрибнули, бачите, на жаль, вже на робочу тематику, але у вас не тільки дві доньки, у вас троє дітей, то да, розкажіть. У мене є ще син, да, у мене є ще син, який навчається на сьогоднішній день в університеті економіки імені Вадима Гетьмана, Божий університет, на факультеті економіка підприємства. Я також думаю, що він буде займатися підприємством. І теж буде працювати на вересні? І теж буде працювати на вересні. Ну, заставляю, поки заставляю вчити іноземну мову, щоб можна було, на жаль, в мене це великий такий недолік, я не можу спілкуватися з іноземцями без перекладача. Ну, колись не було такого відношення, як зараз у дітей до іноземної мови. Думаєте, що не маєте здібності? Ну, треба... Ні, здібності є. Я якщо би пожив місяць десь за кордоном, я б розмовляв, але, на жаль, не маю таких можливостей. А так навчатися, ну, можливо, вік, можливо, вже лінь. Бачите. А от скажіть, у вас є якісь захоплення? Чула, що ви трошки такий любитель швидкої їзди? Так, подобається мені. Мені подобається, коли вчився в Кам'янці в сільськогосподарському інституті, там тоді була мотобольна команда. Вона і зараз є, ну, зараз вона вона давно занепала, але на сьогоднішній день починається слабке відродження цієї команди, дякуючи деяким підприємцям з міста Кам'янця-Подільського. Ну, а тоді, коли я був студентом, у мене там були друзі, я захоплювався і... Так цим... ви грали? Я в команді не грав, я не зміг досягти, щоб мене в команду взяли. Я на тренування... Ходили? Було, на тренування їздив, да, на мотоциклах їздив. І по сьогоднішній день мені подобаються мотоцикли, у мене їх є. Які? Аж два. Які? Кавасакі. Ага, а якісь Харлей Девідсон? Ні, не то. Ні? А чого? Ні. Ну, мені подобаються більше спортивні такі. Але Харлей, вони такі красиві. Ні, ну то інший стиль. І, добре, яка найбільша швидкість на Кавасакі якої? Ні, ну там один в мене кросовий такий є, що по бездоріжжю їздити, там про швидкість не йдеться, а один такий спортивний. То ну, скільки? Ну, кажіть вже, зізнайтесь. 200 їде, але я так не їду, у нас немає таких доріг. Ні? То може в Дунаєцях скоро будуть вже такі дороги, і ви будете собі там ганяти будем, на Кавасакі, да, без проблем. Будемо сподіватися, але я думаю, трошки ще треба зачекати. Спочатку треба збудувати державу відповідно, а потім будемо будувати дороги. Ну, це хороші перспективи. Добре, але скажіть, будь ласка, от все-таки, коли ви відпочиваєте, де ви це любите робити? Якісь море, гори? От що ви вибираєте? Чесно кажучи, крім швидкої їзди. Да, чесно кажучи, подобається вода, люблю відпочивати у нас на Дністрі. Люблю. Подобається мені дуже Одеса як місто для відпочинку. А що вам подобається походити, в Одесі? Походити по вуличках вечором, коли настає прохолода, послухати одеський колорит. В подворотнях, можна сказати. А самі ви от любите якісь анекдоти розповідати, так як одесити? В них взагалі кожна розмова то анекдот, але... Я люблю розповідати анекдоти, але з останнім часом, наскільки голова загружена, що в мене нема натхнення на то. Ага. А взагалі-то люблю. Взагалі-то, я що і кажу, мені подобалося завжди, я от приїжджали в Одесу, і ввечері, коли
люди збираються так під вечір на таких промінад. Да, на промінад, походити по Одесі, по Дерибасівській вулиці, в центрі там, і послухати, що як вони ведуть ці бесіди, як це все робиться. Ну, мені то подобалося, дуже подобалося. Ну, за кордоном також відпочивав, ну, багато. Ну, ви ж собі могли дозволити так, відпочивати так, звичайно, за кордоном. Міг і відпочивав. І на яка країна вам найбільше запам'яталася? Якщо чесно, навіть не можу сказати. Мені кажеться, видається Греція, так, щось саме більше там, самий комфортніший відпочинок був. Ну, кажуть, є такий письменник, його звати Міллер, і він сказав, що взагалі Греція – це якби соль землі. Це, ну, в Греції, ну, як кажуть, в Греції все є, а насправді Греція – це уособлення всієї землі, яка взагалі у нас. Воно дійсно, мені подобається ця країна, і подобається там море, і люди там такі налаштовані. І кухня смачна. Да, кухня смачна, і люди налаштовані на відпочинок. А, вони самі греки. Вони люблять сієсти робити. Вони зразу відпочивають. Індустрія така розвинута дуже-дуже. А от скажіть, будь ласка, що ви тут любите от в Греції? Там, наприклад, смачна кухня, а ви вмієте готувати взагалі? Вмію. Так, і щось у вас є якась фірмова страва? Ну, то я практично, що касається м'яса, вмію готувати все. Так, і люблю вдома, коли є вихідний, побавитися на кухні пару годин і зробити сім'ї приємний подарунок. Ох ти, заздрю вашій дружині. Я сподіваюся, вона таке задоволена. Таке буває рідко. Ну, може, раніше було частіше, а зараз, я так розумію, часу не вистачає. Ну, раніше теж не було дуже часто, бо підприємство постійно розбудовувалося, ми займалися, постійний був процес такий оновлення технологій. Тобто ви постійно кудись рухалися? Так, а не можна на місці стояти. Якщо людина стоїть на місці, вона пропадає. Треба рухатися, ну, життя, ви знаєте, рухатися, воно завжди по спіралі. Або так, або так. А на місці зависнути, то нереально, то неможливо. Ні, ну чому? Деякі успішно Діоген, наприклад, в бочці зависав. Ну, я не вважаю. Та і багато, я знаю, я таких не людей, які дуже зависають. А от кого ви вважаєте успішним? Кого, ну, я вважаю? Якось от сформулюйте, хто такий успішний чоловік, наприклад, чи жінка? Чоловік чи жінка? Мені раніше подобалась Маргарет Тетчер дуже. Я її вважаю успішною жінкою і дуже грамотною. Дуже грамотно. Я ще коли навіть в дитинстві, я завжди, бо у нас довгий період правила, я завжди поражався її виступами, її я слухав, я бачив, як вона впливала на таку тоталітарну державу, навіть в ті часи, як Радянський Союз. На жаль, тоді в нас було інше розуміння, інша ідеологія, але вам подобалось? Так. Також мені подобався такий прем'єр-міністр, як Черчилль. О, ну, звичайно. Але ви бачите, вони всі такими були залізними людьми, а залізні люди часто жертвують емоціями. Ви цього не боїтеся, якщо хочете стати успішною людиною? Боюся. Чесно кажучи, боюся. І емоції часом у мене можуть брати верх, але я, відповідно, стараюся миттєво реагувати і в собі ту емоцію подавлювати. Ну, але я емоційна людина. Та ви що? Так, емоціями. І так от інколи навіть можете на когось крикнути? Можу. Можу, коли я бачу, що співрозмовник чи хтось там свідомо робить кроки, які заважають тому чи іншому процесу, можу крикнути, але головне для мене особисто – це чесність і правдивість. Що ж, дякую за розмову.